Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. а Ми починаємо довгий час. У РФ проходили армійські ігри, схожі на військову олімпіаду. Головна мета таких ігор показати міць та незламність армії Путіна. Сьогодні, 28 квітня, у прес-службі Міноборони Британії озвучили головні тези щодо ситуації. В РФ армійські ігри славилися саме танковими битвами. Проте цього року ігор не буде. У Кремлі побоюються, що у воєнний час такі ігри громадяни РФ можуть сприйняти несерйозно. Ще минулого року терорист Ігор Гіркін критикував МО РФ за проведення таких ігор в умовах війни. Британська розвідка також однією з причин скасування ігор називає і той факт, що РФ зазнала великих втрат у танках саме у війні проти України. Більше того були ліквідовані і самі танкисти, а також їхній персонал, що обслуговує танки. Традиційно саме танковий біатлони приносив РФ за лікові очки та медалі до загальнокомандної. Першості міжнародні армійські ігри проводяться у РФ з 2015 року. Проходили вони і 2022, незважаючи на війну проти України. Нагадаємо, що на території Білгородщини мобілізований підірвав себе гранатою. Причина вчинку невідома. Про інцидент повідомило видання Астра 28 квітня. Влада РФ і федеральні змі мовчать про те, що сталося. Загиблий, як повідомляється, ілля біляєв зеленінградської області прибував він у військовій частині номер 02511. Слідчі впевнені, що чоловік вчинив суїцид. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.